Ребята, мене вищемлять. Давайте мы с вами такого пущим. Давайте сначала вы, потом я. Так это ж ваш чувак, это ж ваш чувак. Дайте я прощемлюсь, вылезу после всего ада. Ох, блядь, меня реально защемлять. Как вы можете защемлиться? Куда щемлиться? Я хочу вылезти. А вон она. Вот сучка. Ой, пасочки. Я хочу. Чувати будемо комуністів, які опозорили на Верховній Раді України. Поняв. Дуже нормальна тема. Ми повинні посприяти, щоб я виступив. А, все окей, базарно йде, давай. Тащи. Опа. Пресо, не пускай пресо. Ребята, я на принтере сегодня вчера распечатал посвечение. Короче, мне удалось прощемить их аж сюда. И теперь, короче, у нас будет стримчик самого сердца тусовки киевской. Опа, ай-яй-яй, ну, таких стримов никого не будет.
як ви думаєте? Вже зараз? Да. 30-30 точно є. Ну, 30, ну це... 30 це реально, ну, реально адекватна оцінка. Через те, що Орнек з Остапа написав в Твіттері 100 тисяч, все. Ні, так це зараз. Ще колона знаходиться на кінці Хрещатика. Да. Реально буде от туди, от до кабіна будуть забити. Якщо буде забито, це буде 1700. Не поняв. А скажіть, ви... Подивіться, бачите, вже... Ні, так я бачу, да. А ви як думаєте, скільки, ну, типа, просто в 15 годині всі розійдуться? Чи, ні, ну... На 4 годину буде складатися. Ні, я согласен. А люди потім розійдуться, чи вони залишаться якою, ну... Ну, давайте дивитися по ситуації. А, я поняв, ну, а в ідеалі як? В ідеалі треба лишатися. Да? Я вже не буду... Типа тиждень, да, щоб торчало тут? Ну... Типа, поки Янукович не зрозуміє, що... Я вас колись в Фейсбуці коментив про ці, про конфети. А як вас тут? Круз. Круз, круз, круз. А, да. Ладно, їдем далі. Пацаны, кто стримит меня, можете сделать, короче, что-то мою такую революционную чебатью? Скриншот. Просто обычный, короче, лошара, и Кипру щемыться, типа, гостит. Я в Витке? Да, да. Ну, я не в Витке. Ты журналист? Нет, я не журналист, наверное. Я тут случайно 3 дня тому стал журналистом. А, это вы? Да. Это человек, который ведет трансляцию? Да. Я вас очень прошу, не показывайте, как я буду, ладно? Хорошо, окей. Я вас не вижу. Добрый. Мама не поймет. Я в Витке очень редко буду, я всегда нервничаю. Так что тут нервувати? Все ж окей, багато людей дела. Бачу, ви фотки Яценюка з постійною випадаю. У мене сьогодні таке враження, що зламали тим, що він зараз намагається зайняти пароль, я не можу нічого запостити. Від себе чи? Від себе, не можу нічого запостити. Зараз глушить, бачите? Що? Зараз глушить, нема нічого. Всі глушать, тільки в мене все чітко.